Вітаємо, друзі. Наш ефір триває. Дякуємо, що дивитесь. Для вас працюють в студії Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру. Парад переліку, так назвав секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов, дійство, яке відбулося в Москві 9 травня. Він також зазначив, що росіяни до сакральної для Путіна дати не спромоглися досягти жодних успіхів на фронті. Це самий короткий парад, який був з 41-го року. І крім переляку в очах, навіть у тих присутніх, які, як заручники на сьогоднішній день, прибули до цього людожера. Було видно, що їм там абсолютно незручно. І певні тільки обставини. Їх примусили там перебувати. Цьогорічне дійство на Червоній площі пройшло з безпрецедентними заходами безпеки. Червону площу ще за два тижні до 9 травня огородили металевими бар'єрами. Доступ людей на неї було закрито. До останнього замовчувалося, чи буде на параді авіація. Зрештою, на заході вона так і не з'явилася. За словами очевидців, тих, хто прийшов подивитись, їх обшукували і відбирали навіть звичайні речі, як от упаковку цукерок тік-так. Тим часом керівництво Кремля не випромінювало святкового настрою чи оптимізму. Відчуття свята, на яке вони розраховували, точно не було. Це очевидно. І мені видається, що це, скоріше, була така паніхіда за втраченими ілюзіями. Вони точно вже сьогодні розуміють, що все буде йти по плану, але цей план писався в інших кабінетах. Вони точно розуміють, що виглядають вкрай мерзенно, ну, з точки зору і інформаційної складової, і з точки зору пропагандистської. Так, для внутрішнього ринку вони там щось ще модерують, але з точки зору, як це ззовні виглядає. Крім того, ви бачили обличчя людей, вони були як мінімум перелякані. Євгеній Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії 4-ї бригади оперативного призначення, сьогодні завітав до нас у студію. Пане Євгенію, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Добрий день, телеглядачі. Давайте для початку абстрактне питання. Як загальне враження від параду? Чи дивилися взагалі? Ну, бісоносне, як там, друга армія світу, аналогів немає. Ну, я не здивований, чесно кажучи. Я був здивований, що в них взагалі парад відбувся, тому що я думав, чомусь, що вони в цьому році його відмінять. Один танк, Т-34, музейний експонат. Ну, якщо я не помиляюсь, мені здається, навіть він уже все віджив. Там були відео в інтернеті, я не знаю, правда це чи ні, але кажуть, що він перевернувся. Ну, я не здивований. Ну, про танк будемо ще детальніше говорити окремо і про зброю, яку показали. 45 хвилин лише тривав парад. Як думаєте, чого так скромно? Найкоротший, здається, якщо не помиляюсь, найкоротший за всі часи проведення парадів у Москві? Найкоротший парад, так, це було весело. Я подивився, посміявся. Росія в черговий раз довела, що вона в лапках велика країна, друга армія в світі, аналогів немає і тому подібне. Закрили повітряний простір, боялися, що будуть якісь з боку, можливо, України або інших країн, якісь напади і тому подібне. Путін дуже сильно переживав, ну це було видно. Тобто люди максимально, всі люди, які були на цьому параді, розуміли, що все... Ну, для них майже все закінчилось. Mm-hmm. Я дуже горжусь нашою країною, що ми все-таки на даний час зупиняємо цього агресора, що вся новітня техніка, яка була у них на парадах 21-22 років, зараз уже на нашій території похоронена. Давайте про парад ще запитаємо Олексія Гетьмана, військового оглядача, учасника російсько-української війни, майора запасу. Пане Олексія, ви з нами на зв'язку? Так, звісно. Вітаємо вас. Які у вас враження від того, що відбувалося 9 травня на Червоній площі? Вразив вас парад? Які емоції? Емоції дуже добрі. Тому що ми побачили, що, по-перше, там 5-7 хвилин їздила тільки техніка. Головне була увага на тому, щоб цим прусським шагом пошарували, кого там змогли знайти військовослужбовців, щоб вони прийшли цими коробками. Ну, це виглядало дуже так непереконливо, дуже сумно з точки зору росіян. З нашої точки зору це було дуже весело. Особливо було приємно дивитися на обличчя Путіна, Лукашенка та інших запрошених людей, які там приймали участь, де-не-де камери їх вихоплювали і показували. Ну, Що ви считали з цих емоцій, з цих кадрів, ну, на їхніх обличчях?
Ну, по-перше, переляк, тому що вони так дивилися на небо, вони, я розумію, очікували, що, можливо, буде якісь повітряні атаки з нашого боку, тому вони боялися. А по-друге, було, ну, вони виглядали непереконливо, і було видно, що вони самі це розуміють, що все погано. Але намагалися зробити гарну міну при поганій грі, але в них це виходило не дуже переконливо. Пане Олексію, а як ви вважаєте, оцей єдиний танк, який проїхав Червоною площею, про що може свідчити? З одного боку, розуміємо, що... Давайте лише про танки зараз. Де ж та армата, яку не бачили ані на фронті, ані навіть на Червоній площі? Де модернізовані ці танки? Вони зараз знаходяться в зоні бойових дій, чи більшість з них знищена, тому не показали? От поясніть це, будь ласка. Ні, ну давайте будемо відвертими, знайти там 10 чи 20 танків для того, щоб покататися по Червоній площі, в них була така можливість. Я думаю, що там декілька танків десь в них захованих стоїть, які якраз не використовуються в боях, вони використовуються виключно на парадах. Часто густо ці танки дуже облегчені, тобто там знято все ж тільки можливо, щоб асфальт не зіпсувати, тому вони такі легкі. Я думаю, що вони просто побоялися цю велику, ну, відносно велику кількість техніки виводити на Червону площу, тому що думали, що це може стати приводом для наших атакувальних дій. Тому, ну, виглядало це, ну, ще раз, виглядало це сумно, непереконливо. І ті танки, які вони могли би бути на параді, але не з'явилися, ну, це не тому, що вони поїхали, на фронті їх теж не бачили. Це тому, що, ще раз, це тому, що вони просто перелякалися, що буде велика скупчення техніки, а велика скупчення ворожотехніки – це є законна ціль для наших збройних сил, вони думали, що буде атака. Тому, от, ще раз, вони бояться. Це головне, головна відмінність останніх днів і цього параду, що вони почали нас реально боятися. Це дуже-дуже добра новина. Пане Євгене, ви з чим пов'язуєте те, що танк був один, і можливість, насправді, от і пан Олексій цьому це підтверджує, що можливість у них вивезти техніку таки була, вони вирішили цим не користатися. Я більш чим впевнений, що дійсно не хочуть скопичувати і давати нам лишніх приводів, щоб ми запускали туди ракети. Ну, ми не варвари, це особиста моя думка. Ми б не стріляли по цивільному населенню, не так, як це робить страна-агресор, страна-терорист, яка прийшла в нашу країну і знищує все українське. Тому... Якби там був лише Путін або лише верхушка, я думаю, можливо, б щось би зробили. А там були цивільні люди, і стріляти по Червоній площі під час параду, ну, це також. Але при цьому ці цивільні люди також винні в тому, що відбувається в нашій своїй країні. Не тільки Путін винен. Не тільки він один, як багато людей кажуть, там помре Путін, все в нас стане краще, ні, не стане. Поки свідомість всіх росіян не зміниться, що вони зараз нападають на нашу країну, вони зараз країна-агресор, нічого не зміниться, на жаль. Пане Олексію, а те, що була скасована авіаційна частина, офіційною причиною стала... Ну, за їхніми словами, вони стверджують, що через погоду. Хоча ми всі бачили, що насправді в цей момент сяло сонце, дощ, град, сніг не йшов. Офіційні повітряні сили Російської Федерації твердять, що, мовляв, на аеродромах може бути інша погода і не така, як на Червоній площі. Утім, щодо справжніх причин, пане Олексію, як ви вважаєте? Така ж причина, як і з танками? Я думаю, така сама. Ну, ви знаєте, туди точно наше ПО не змогло б достріляти до цих літаків, але вони десь базувалися на якихось аеродромах. У нас теж є розвідка. Якщо б вони намагалися б піднятися, ну, напередодні, потренуватися, чи перед самим парадом десь піднятися, то вони боялися, що ми зможемо атакувати ці аеродроми безпосередньо, а не літаки в повітряну Червону площу, тому вони просто перелякалися. Ну, ви знаєте, ще раз хочеться повторити, що коли ворог починає тебе боятися, то це ознака того, що, ну, давайте, все буде добре. Пане Євгене, так. Як думаєте, чому не було літаків? Тому що їх ППО максимально було в бойовій готовності, очікували наш напад, знову-таки, БПЛА. Це тому свідок, що в них, у деяких військовослужбовців, були антидронові пушки. Тобто вони переживали, що вилетить якийсь БПЛА і може підлетіти до Путіна або до керівництва, до інших країн, і цим самим поставити під загрозу їх життя. Тому вони перекрили максимально все повітря і не дали змогу ніяким літальним апаратам здійснювати якісь маневри в повітрі. А як працюють ці антидронові пушки? Можете розказати? Він закриває певну частоту, тобто якщо дрон працює на певних частотах, він просто не дає можливість дрону під'єднатися, ну, отримувати сигнал від пульта. Він засоряє ефір тим самим сигналом.
і дрон втрачає контроль, і ти не можеш керувати ним. Тобто пульт не бачить дрон, а дрон не розуміє, де він знаходиться в пространстві. Зрозумів. Дякую, що пояснила, бо неодноразово вже чув, не знав просто, як працює. Пане Олексію, а розкажіть про тих людей, які крокували Червоною площею, які тягнули ногу в красивих мундирах. Наскільки я розумію, це московський гарнізон, як говорили тоді. Там було лише з 5000 бійців з рядів окупаційних сил. Більшість це правильно зрозумів? Це такі парадні війська, тобто вони без бойового досвіду, вони не беруть участь у бойових діях? Ну, звісно, там є кремлівські роти, кремлівські війська. Там ми бачили, там суворовці йшли, там ми бачили курсантів. Тобто вони залучили тих людей, які поки що не приймають участь в бойових діях. Так, скоріш за все, це московський гарнізон. Ну, ми ж розуміємо, що всі Збройні сили Російської Федерації, всіх військовослужбовців не може долучити до бойових дій, тому що треба, щоб були якісь військовослужбовці безпосередньо в Москві, бо мало ли що там може відбутися. Тому це, ну, я так подивився, вони не дуже... Ну, для того, щоб парад відбувся, що от ці військовослужбовці, які ходять на параді, вони зазвичай довго тренуються. Ну, відносно довго, там декілька місяців, там нічні тренування, там на аеродромах вони тренуються ходити, ну, по ночах, тобто нічні тренування. Ну, ми це бачили і в Києві це бачили, коли нічне тренування бувало, проходили. Там такого нічого не було, тому вони йшли не дуже таким, ну, не дуже вони були натреновані. Це було видно, що так, знаєте, якщо б це був парад в інший час і в іншому місці, то багато людей би казали про те, що там неровні колони, неровні діагоналі. Тобто, ну, так, як вони мають тримати стрій. Ну, ви знаєте, парад – це, по великому рахунку, це ж, ну, по-перше, демонстрація сили, по-друге, це має бути красиво, щоб переконати власне населення в тому, що в нас є армія, бо дивіться, як вона красива, яка вона боєздатна. Ну, це в них теж не вийшло. А, до речі, про літаки два слова. От колега по Національній гвардії правильно каже, що вони лякалися, що будуть дрони. І ви знаєте, от те, що була проведена повністю всі засоби протиповітряної оборони Росії навколо Москви в повну бойову готовність. А ви знаєте, може, вони просто боялися, що вони з переляку свій літак зіб'ють. От так, от, може, це була причина. Вони це можуть, да, вони це виходило. Пане Євгене, от ми зараз бачимо по картинці, бачили оці розрахунки, які йшли Червоною площею. Я просто згадую всі наші паради, особливо за останні роки. Ну, це вражаюче дійство було, правда, те, що відбувалося в Україні, в Києві, на головній площі, на День Незалежності. У вас які враження від розрахунків московських? Ніяких вражень, тільки негативні. Для мене ці всі люди, які в формі стоять і виконують це з ленточками, буковками Z, буковками О і В, для мене це люди, які просто не розуміють, це навіть не люди, які не розуміють, що вони зараз роблять. Вони через деякий час будуть вибачатись, будуть молити про пробачення їх діти, їх внуки, але зараз це ті люди, які от в першу чергу знищують це українське, нашу з вами країну. І ми до них повинні відноситись, не знаю, навіть не з жалостю. Це, ну, в мене слів немає для них. Давайте про враження від параду в Москві, від тих, хто спостерігав не з України, а з-за кордону, так? Британська розвідка висміла парад в Москві. На думку британських експертів, Росія втратила в Україні більшість свого сучасного озброєння. Заява московських пропаганди про найпотужнішу в світі оборонну промисловість виявилася блефом. Країні-агресору довелося відновлювати до більш-менш боєздатного стану та відправляти на фронт зброю, випущену ще за часів СРСР. Щоразу вона все старіша, так, якщо влітку 2022-го в Україні були помічені танки Т-64 брежнівських часів, то взимку 23-го року Москва розконсервувала машини Т-54, виготовлені ще за Сталіна. Теж стосується і артилерії. Окупанти знімають із консервації старі гаубиці Д-1 та Д-20, які вже давно перебували в статусі музейних експонатів. Не вистачає і стрілецької зброї, мобілізованому так званій ЛДНР. Там видавали гвинтівки Мосіна зразка 1891 року. Пане Олексію, ми регулярно бачимо і в телеграм-каналах фотографії, які надсилають місцеві жителі, про те, як намагаються зліпити з непотребу кулю, і навіть чули про те, що беруть просто на мотолигі, кріплять гаубиці з кораблів, якісь роблять такі франкенштейни. Знову ж таки, розуміємо, що військово-промисловий комплекс, певно, Росії не справляється з таким навантаженням, або навпаки, справляється просто, ми швидко знищуємо цю техніку. Можете от пояснити, знову ж таки, чого доводиться розконсервовувати музейні експонати? Ну, в них ВПК не здатне виробляти в той кількості озброєння,
важкого озброєння, танки, БМП, БТР, які вони потребують для того, щоб забезпечити всіх цих людей, які вони мобілізували на бойові дії. Ну давайте, російська промисловість може виготовляти приблизно 900 важких єдиниць важкої техніки на рік. Це приблизно 450 танків і 450 іншої важкої техніки БТР та БМП. Тобто виходить, що на місяць вони можуть виготовляти, якщо стосовно танків, десь 20-25 танків. Ну ми знищуємо за місяць більше танків, тому їм доводиться розконсервовувати. В них було на консервації різних танків, по оцінкам, приблизно 15 тисяч таких танків. Може, тому вона була так, друга армія світу, коли робили, рахували по кількості озброєння, яке знаходиться на складах, якісь там виробляли критерії, і от тоді просто порахували, що це є друга армія світу. Але умови зберігання цієї техніки, вона стояла під відкритим небом часто. І Путін ще восени дав розпорядження побудувати заводи, які можуть відновлювати цю техніку, але поки що з 5 таких машин, це умовні розрахунки, приблизно з 5 машин вони можуть зліпити одну. Стару машину мається на увазі, ці танки ще часів Іосифа Сталіна. Тобто вони можуть поставити в стрій старих танків не більше, ніж 3 тисячі. І все, що може їхня промисловість. І 20-25 танків виробляти на місяць. Тобто тому вони будуть тягнути все, що там є. Винтовки Мосіна, це взагалі трьохлінійка, така погана винтівка, але для неї потрібні там специфічні набої. Тому це точно ознака того, що їхня промисловість не може впоратись з тими потребами, які виникли під час бойових дій в Україні. Це означає, що армія буде їхня слабшити і слабшити, на відміну від нашої армії, тому що в нас навпаки, нам постачається сучасне озброєння і його велика кількість, це не якась техніка, яка знімається там з часів там Другої світової війни з консервації. Тому от питання, якщо вони почнуть з нами війну на виснаження, багато хто про це каже, то давайте просто зрозуміємо одразу, що виснажиться скоріше Російська Федерація, бо за ними пусті склади або склади з технікою ще якось невідомо яких років, а за нами весь цивілізований світ з дуже сучасними виробництвами, з дуже сучасною технікою. Так що я думаю, що росіяни навряд чи вони спробують іти на виснаження, бо виснажаться вони дуже швидко. Пане Євгене, ви що спостерігаєте? Зокрема, бійці Нацгвардії, що спостерігають зараз на фронті? Яку техніку використовує, яку зброю використовує противник? Чи продовжується ця розконсервація, до якого апогею це може дійти? Дякуючи прапорщику Воруєву, в Російській Федерації техніка або їде, але не стріляє, або стріляє, але не їде. У них дуже багато було ситуацій, коли напередок відправляли навіть запаковані ящики з набоями, а там був пісок. Тобто прапорщик ворує, все зварував. Збірний образ. Так, збірний образ, все сварував, і в ітогі в Російській Федерації все не дуже добре, я буду відвертий. Техніку спостерігали різно. Тобто там, де стояв саме батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади, ми стояли південніше Бахмуту, бачили різні типи озброєння. І не можна сказати, що у них взагалі нічого немає, це країна прям... Це дуже ризиково так думати, що у них нічого насправді, що вони воюють палицею. Це правда, це небезпечно. Не можна недооцінювати ворога. Ворог дійсно у нас важкий. Ворог дійсно потужний відносно нашої маленької країни. Так, ми сильні, але у ворога є велика кількість живої сили. І ми повинні розуміти, що у нас є втрати. І ми також втрачаємо наших янголів, наших побратимів, наших рідних українців. Але у ворога є артилерія з радянського зразка, є багато набоїв. Пусть Пригожина, ця собака, не лає, що в них немає артилерійських боєкомплектів. На даний момент вони посилили свій вплив на Бахмутському напрямку. Тобто так, там у нас є наступальні дії, у них є наступальні дії. Лінія фронту, вона динамічна, вона постійно міняється, постійно змінюється. Ми в деяких випадках захоплюємо їх блокпости і точки скупчення БК і бачимо, яка кількість у них боєприпасів. Їм є що стріляти. І що ви там бачите, зокрема? 120 мінометні постріли, у них є СПГ, АГС, у них є нормальні БТРи, які їздять, в принципі. Є БМП, і їх багато. Є танки. Так, танки не всі справні, але при цьому вони стріляють. І танк – це дуже страшна штука. Тобто танк стріляє, і коли стріляє по піхоті, це один танк може по факту розібрати будівлю.
Тобто він може бути не може конкурувати, наприклад, з сучасними зразками танків, якщо це буде танковий там бій якийсь, да. Так, я правильно розумію, але просто стояти на місці і стріляти артилерійські. І це дуже небезпечно. Він може стріляти там влучно там 3-4 км. Він просто стоїть і навалює. Угу. І коли ти сидиш на первій лінії зіткнення, коли ти піхотинець, а піхотинцю, ну, це моя думка, складніше всього, і коли по тобі сипеться танковий снаряд, ну, це несприємно. Це просто моментальний постріл, і через секунду-півтори ти вже чуєш прильот. Тобто іноді ти навіть не встигаєш відреагувати. Авіація – це також страшна штука, коли по тобі починає працювати авіація, то будівлю просто зносить. Тому ми повинні хизуватися цим 9 травня, яке в них відбувалось, але не забувати, що у Росії є боєприпаси, у Росії є жива сила. І щодня наші захисники сил оборони постійно виборюють для нас з вами цю перемогу. І війна на даний час не закінчується. І оці всі наступальні дії, які відбуваються на всіх лініях зіткнення, там не наступальні, там оборонні, вони тільки дають нам можливість, ну, на даному етапі не віддати ще велику частину території. Тобто ми найближчим часом сподіваємося, що відвоюємо максимальну кількість всієї нашої території, вийдемо на кордони 91-го року, але при цьому, знову-таки, війна на цьому не закінчиться. Тобто війна не може просто закінчитись. Все, хлопці, ми забрали всі наші території, повернули Крим, повернули всі наші республіки і все. Тобто Росія знову-таки може зі своєї території здійснювати обстріли по нашим мирним містам і селам зі своїх ракет далекобійних. І ми повинні до цього бути готові. Тому правильно підсказав колега, ми повинні розуміти, що Росія на виснаження програє, тому що економічний спад в Росії, її давлять санкції, у них зараз всередині країни так є певні заворушки між командуванням, і це видно, це спостерігається. Угу. Путін втрачає свій вплив на світовій арені. І це для нас круто. Тобто нам треба економічно розвалити цю країну, поділити її на максимальну кількість суб'єктів, і після цього вона не буде для нас ставити якусь агресію, ставити якусь загрозу для всього цивілізованого світу. Це особиста моя думка. Принагідно дякуємо всім нашим захисникам за те, що ми маємо змогу зараз говорити на важливі теми для наших глядачів. Пане Олексію, хотілося ще поцікавитися. Побачили, окрім старого танку Т-34 на Червоній площі, ще й балістичну ракету «Ярс». Як ви вважаєте, це був певний символ, знову ж таки, це був сигнал, продовжує своє залякування, там, зокрема, ядерний шантаж Росії в бік Заходу, як ви вважаєте? Бо ця ракета може летіти на тисячі кілометрів, наскільки я розумію, балістична ракета, яка може нести ядерний заряд. Ну, ви знаєте, ця ракета була і в попередніх парадах, тобто вони її постійно показують. Ну, може так зручніше. Я не впевнений, що там була ракета, скоріше за це був муляж. Але ядерний шантаж з боку Російської Федерації, він постійно відбувається. Ну, про передачу тактичної ядерної зброї вони казали, що вони передадуть Білорусі. Це була така шантаж. Потім вони постійно розповідають, що якщо Захід буде продовжувати так активно постачати нам зброєння, там якісь червоні лінії вони малюють, то вони будуть вимушені застосувати ядерну зброю. Так, в них багато ядерних. От в них всередині країни є міжконтинентальні балістичні ракети стратегічного значення, які можуть бути запущені, але вони навряд чи будуть запущені по Україні. Це, скоріше за все, залякування Сполучених Штатів і європейців, що вони можуть застосувати ядерний удар саме по тим країнам. Ну, з іншого боку, це моніториться космічною розвідкою, іншою розвідкою наших партнерів, і там в ці ядерні ракети, які в них залишились, які в них ще є, ну, не факт, що там буде, може статися лазерна реакція і цей заряд вибухне, бо їх з 91-го року ніхто не замінював ці, а вони мають певний термін придатності, ядерний заряд, він не скінченний, там 10-15 років, і треба замінити боєголовку. Але в наших партнерів, в наших союзників по війні є засоби для того, щоб нищити ці ракети безпосередньо на старті, чи коли вони тільки збираються підніматися в повітря. Це стосовно стратегічних ракет міжконтинентальних. З тактичною ядерною зброєю, ну, це може бути навіть снаряд з ядерним зарядом, тобто там є різні носії цих зарядів, але було попереджено Російську Федерацію, приїжджав директор ЦРУ восени минулого року, і там була безпосередньо навіть з Путіним розмова, де він чітко пояснив, що буде з Російською Федерацією, якщо вони використають ядерну зброю. Не просто, щоб їм буде погано, що відповідь буде там несиметрична, чи ще якісь там літературні
висловлення, такі витівати, які робить Російська Федерація, чітко було донесено, що саме зробить блок НАТО, якщо Росія застосує ядерну зброю. І вийшла така інформація, що, по-перше, першим чином буде знищений весь Чорноморський флот, а по-друге, буде знищений безпосередньо Путін, бо ніякі бункери його не зможуть захистити від тих ударів, які може нанести Сполучені Штати. Вони розказали, чим і як вони це будуть робити. Тому вони можуть розказувати скільки завгодно, але чудово розуміють. Ну подивися, що на їхнє обличчя на параді. Вони наших ППЛА боялися. А розказувати про те, що вони зараз тут будуть застосувати ядерну зброю, коли блок НАТО і наші союзники пояснили, що буде удар у відповідь, такий, що вони не оговтаються. Я думаю, що це тільки лякалки, переважно не на керівництво наших союзників, бо там всі розуміють, що нічого такого не робити, швидше за все не будуть. А не пересічних громадян, щоб налякати громадян всередині Європи, щоб вони почали тиснути на своє керівництво, на свою владу, для того, щоб зменшити постачання нам озброєння. От я думаю, що така мета. Швидше за все ніякої ядерної зброї вони застосовувати не будуть росіяни. Пане Олексій, можна коротке уточнення? Про цей ЯРС ви сказали, що це швидше за все був макет. Чому ви так думаєте? Навіщо? Це можна зрозуміти, тому що навіщо тягнути ракету? Перша, вона важка, по-друге, вона з ядерним зарядом має бути. Ми ж не ракету бачили, ми бачили пускову установку, що там було всередині. Там мог бути сімки, могли бути, я не знаю, що там. Що завгодно, там ми могли поролоном запіхати, щоб вона навіть могла бути там гумова. Ви ж знаєте, що комплекс, наприклад, С-300, такі цілі ложні, вони гумові, але так навіть зблизька не побачиш, що це муляша, не справжня пускова установка. Я думаю, що це було. Тут навіть за це лаяти. Можна не лаяти, тому що це нормально. Це зрозуміло, точніше, не нормально, це зрозуміло. Можна я вас тоді запитаю, панове, про тих, хто був поруч із Путіним на трибунах, зокрема про так званих, напевно, ветеранів Другої світової війни, бо вони, якби це були дійсно ветерани, реальні, які пройшли бойові дії в 41-45 роках, верніше, з 39-го ще, то їм би мало бути років по 5-10 тоді. Пане Євгене, як думаєте, хто це був насправді? Представники КГБ, які взаємодіяли з певними структурами, і от зараз вони показові обличчя. Я не думаю, що ветерани, які дійсно воювали в Другу світову війну, які тихенько на 9 травня випивали стакани, казали, лиш би війна не почалась, бойовісто. Зараз вони б не сиділи на цьому мракобесі і не дивилися на те, як країна, яку вони тоді захищали, зараз нападає на іншу країну, звільняє її. Від чого вони нас звільняють? Це недопустимо. Всі ветерани, які воювали в Другу світову війну, я думаю, цього не підтримують. Я впевнений в цьому. Ніхто ніколи не хотів, щоб була знову війна. Постійно Росія кудись сунеться, постійно їй не вистачає території. То вона в Грузію залізе, то вона в Абхазію залізе, то вона в Україні шукає, кого звільняти. Не треба нас звільняти. Нам треба спокійно дати жити без росіян. Пане Олексію, ви теж думаєте, що на трибунах були ряжені з цими галереєю на грудях орденів? Там дві людини сиділи зліворуч і праворуч навколо Путіна, дослідили, що це за люди. Ми живемо в сучасному світі, де нічого приховати неможливо. Людина, яка була в кепці, це людина, яка в 44-му році прийшла, це дійсно людина похилого віку, в 44-му році він прийшов в Червону армію, але він виконував функції СМЕРШа, він займався такими справами, він не вів бойові дії, скоріш за все, він там організовував загородільні отряди. Тобто це людина, яка КГБ, скажімо. А з іншого боку, в фуражці сиділа людина 34-го року народження, який не приймав ніяких участі в бойових діях, але він теж працював в КГБ. І він там займався певними речами вже після війни на заході України. Вони там шукали бандерівців, воювали з УПА з тими, що продовжили бойові дії. Тобто ці люди до тої перемоги, яку всі здолали, всі отримали, всі союзники, наші теж люди, які там воювали в цій війні проти фашизму, ці люди точно, що один просто, йому тоді було там 7-8 років, а інший це людина, яка займалася
трошечки іншими справами, ніж організація перемоги, яку ми всі там отримали над фашизмом. Пане Олексію, непередбачувано було побачити на параді одразу 6 лідерів країн, зокрема з блоку ДКБ, і це майже всі лідери країн СНД. Заздалегідь запрошення Путіна прийняв лише лідер Киргизстану, усі інші дали свою відповідь або 8 травня вранці, або безпосередньо вже перед парадом. Декого з них ми побачили просто вже на параді без попереджень. Як ви вважаєте, чому от лише один лідер Киргизстану, він повідомив про те, що буде заздалегідь. Тоді всі ще й подумали, що лише один лідер завітає на парад. Але це навіть це було б успіхом, адже минулого року не було у Путіна жодного гостя на параді. Утім, спочатку думали, що буде один, врешті побачили 6. Чому так довго тягнули з оголошенням своєї присутності? Чому от в останній момент вирішили таки доєднатися? Ну, дивіться, там були переважно лідери азійських республік, ну, за виключенням Арменії та Білорусі. Ну, є припущення, що це було прохання Сі Цзіньпіна, китайського лідера, для того, щоб... Казахстан там ще був. Ну, да. Для того, щоб якось Путін, ну, не робити Путіна ізгоєм, тому що, може, у Китаї якісь плани на Російську Федерацію, на якісь там спільні проекти, я маю на увазі не військові проекти. Тому, ну, є така інформація, що це були все ж таки, що це було безпосереднє прохання Сі Цзіньпіна для того, щоб ці люди приїхали і начебто підтримали Путіна. Це така інформація, ми це достеменно не можемо бути в цьому впевнені, але цілком можливо, що так воно і було. Ну і ще, я думаю, що це було прохання, може, сльозне прохання самого Путіна до тих людей, щоб із них створити такий живий щит, бо, ну, вони розуміли, росіяни, що коли там будуть знаходитись лідери країн, які хочуть підтримати Російську Федерацію, але не задіяні безпосередньо в бойових діях проти України, ну, ми навряд чи будемо атакувати лідера всіх країн з нашими засобами вражень, які в нас є. Тому я думаю, що це з одного боку це було прохання китайського лідера, з іншого боку, це було, може, сльозне прохання Путіна для того, щоб їх ці люди використати як живий щит. Пане Євгене, а ви з чим пов'язуєте те, що вони тягнули із відповіддю? Може, чогось вичікували? І чи справді, да, це виглядає от як живий щит вам? Бо візуально з боку саме так як видається. Як живий щит виглядає? Путін ховався, і це було видно, і переживав. Лякався гучних звуків? Так. Страх в очах, страх в його поведінці відчувається. Дивишся на нього, це вже не той Путін, який колись на світовій арені був в одних із ведучих міст. А чому вони не хотіли, ну, в останній момент повідомили? Да, мені здається, просто зашкварюватись не хотіли, що їдуть до Путіна, тому що розуміють, що він програє війну. Він слабкий лідер. Він стане через деякий час дуже слабкою людиною, яка просто втратить весь свій вплив, свої якісь ричажки впливу на світових лідерів. Так а на що ж тоді їхати? Ну, от мені здається, це все-таки Китай. Я більш чим впевнений, що це чисто з прохання Китаю передати, тому що ми бачимо, як представники Китаю приїздять до Путіна, про щось домовляються. А якщо Китай почне сильно часто приїжджати, ну, це не в їх позиціях. Вони не люблять так вималювати це все. Тому вони через цих представників хотіли просто передати Путіну деякі послання. Пане Олексію, можна вас ще запитати, продовжуючи цю тему? Якби вони відтягували, то чого вони могли чекати, ці лідери країн Середньої Азії? Бо насправді подіям передували дуже, параду передувало дуже багато подій. І ми пам'ятаємо цей нібито український безпілотник, який в Кремль увірвався. Водночас обстріли України, які посилилися. Можливо, вони вичікували щось справді, щось станеться всередині Росії в цей момент? Або чекали на якісь гарантії безпеки, можливо, можливо, хтось їм надасть. Можливо, безпеки, так. Ну, гарантії безпеки від Російської Федерації у нас вже були меморандуми про гарантії безпеки. Я думаю, що ці люди теж притомні, вони розуміють, що гарантії можуть їм дати будь-які, але це не означає, що ці гарантії будуть виконані. Ви знаєте, я думаю, що, може, вони тягнули, що сам Путін був непевний, ну, це припущення, що парад мог і не відбутися, тому що в деяких місцях ці паради скасували. І до останнього було невідомо, чи відбудеться цей парад чи ні. Ну, мені так здається. Там, да, було тренування, була підготовка. Там з 24 чи 5 квітня до 10 травня була перекрита Червона площа.
наскільки я пам'ятаю, взагалі там не можна було рухатись. Скоріше за все, вони так в останній момент приїхали, тому що були не впевнені, що парад відбудеться. Мені здається, що вони приїхали взагалі 9-го зранку. Якимось там, навряд чи вони приїжджали 8-го і там десь ночували. Скоріше за все, вони приїхали вже з 9-го зранку, коли стало зрозуміло, що парад все ж таки відбудеться. Пане Євгенію, а от щодо промови Путіна, не прозвучало насправді нічого нового, знову там про Україну, там кажуть, що там братський український народ потерпає від там режиму діючого президента, і все це Захід розв'язав війну проти Російської Федерації. Утім, показово було, що не було сказано нічого ані про здобутки якісь за понад рік війни, ані про найближчі там плани якісь, тобто взагалі от тема війни на війни в Україні, вона була так, достатньо поверхнево. Поверхнево про неї говорив Путін. Як ви вважаєте, чому не було жодних слів про якісь плани? Бо важко прогнозувати зараз? Тому що немає успіхів, немає планів. Немає успіхів ніяких. ПВК Вагнер, оці Ахмати, Дондони, які кричали, що вони прекрасні воїни, ну дійсно з ними складно воювати. Ми особисто, наш батальйон воював з Вагнером, воювали ми з кадирівцями. Нема нічого. Ну от кадирівці – це взагалі не воїни, це просто ряжені клоуни, які знімають тік-ток. Я саме за кадирівців, не за чеченців. Чеченці – прекрасні люди. А ті кадирівці, які продались за копійки і продали своїх предків, продали свою державу, просто Кадирову, ну, і кричать «Ахмат» – це не люди. Це просто ряжені петухи, які піднімають палець догори, знімають тік-токи і розказують, як вони класно штурмують. Нічого в них немає, ні важкої техніки. Легкозброєні юніти просто з красивими стволами, і то в основному натівського зразка, одягнені по останньому піску моди, всі в шоломах, всі здорові бородаті. Воювати вони не вміють. З приводу ПВК Вагнера, ПВК Вагнер є прекрасні підрозділи, які воюють. Як військові військових, ми їх, ну, можна сказати, тих підрозділів, які вміють воювати, можна поважати. Тому що немає поваги, ти не можеш воювати. Але оці зеки, які приходять, новоприбувші, це не воїни. Це просто людина зі зброєю. І таких підрозділів дуже багато. Основна жива сила ПВК Вагнера, з якою ми стояли південніше Курдюмівки, це були новостворені підрозділи. І вони воювати взагалі не могли. Їх відправляли просто як живу силу, за ними ставили заградотряди, як це було в Другу світову війну, як робили оці КГБшники. І їх просто перемелювали. Тому казати про якісь успіхи того ж самого Пригожина або Шойгу, Герасимова, ну ми не можемо. Вони обіцяли взяти до Нового року Бахмут. Ми це чітко пам'ятаємо, ми стояли тоді на околицях Бахмута. Вони обіцяли взяти в березні, вони обіцяли взяти до 9 травня. Нічого, ніякі їх плани не вдаються. Вони тільки втрачають свій вплив, втрачають велику кількість своїх людей. Так, з нашої сторони також є померлі хлопці, є важко поранені. При цьому співрозмір втрат Російської Федерації в 10-12 разів вище. Тому про які успіхи ми можемо і про які плани ми можемо говорити, коли Путін не може банально виконати те, що він ставить. Пане Олексію, а ви з чим пов'язуєте те, що промова Путіна була такою слабкою на якісь повідомлення, які би щось би цікавого для публіки і, зокрема, для його громадян принесли? Ну, говорити, казати про так звану СВО, Путін, ну, сказав дуже так розпливчато, що колективний Захід почав війну проти Росії, вони хочуть захистити народ Донбасу і будуть продовжувати захищати. Тобто це такі банальні фрази. Якщо б він почав казати про якісь терміни, про якісь сроки чогось досягнути, ну, я думаю, що навіть росіяни, які зомбовані цим їхнім зомбоящиком, вони б теж це не сприйняли. Тому що багато було планів, багато було розмов, що все йде по плану, все добре, тільки плани змінюються постійно. Тому така промова, ну, знаєте, як то кажуть, вона була ні про що. Але він мав щось сказати, і обов'язково треба було б сказати про колективний захід, обов'язково було б сказати про міжнародний тероризм, обов'язково треба було сказати, що вони захищають мирне населення, і далі там, щоб все було добре, переможемо. І промова була коротка. Ну і сказано були банальні слова, які він не міг цього не сказати. Але що цікаво,
Ну, якщо аналізувати цю промову, то можна сказати, що йому просто, то можна зробити висновок, що йому просто не було що сказати, і він сказав от щось не про що. Зрозуміло. Дякуємо, пан Олексій Гетьман, військовий глядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, був з нами. Дякуємо вам, дякуємо, пане Олексію. Ще на етапі підготовки до ганебного дійства, яке нібито називається парад, у Росії почали скасовувати традиційні масові заходи. От не проводити парад першими вирішили у Брянській області. Вирішено не робити салютів, щоб не створювати скупчення людей. Ще до 9 травня паради скасували також у Курській, Псковській та Орловській області, а також у тимчасово окупованому Криму. Крім того, по всій території Росії не відбулася хода так званого «безсмертного полку» – одна з наймасштабніших пропагандистських акцій в Україні. У Москві скасували масові заходи ще й 1 травня. Нагадаємо, один із українських банків запропонував 20 мільйонів гривень премії за проліт дрона 9 травня на Червону площу в Москві. Однак цей приз так і не знайшов свого претендента. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України і політолог, долучається до нашого ефіру. Я не слышу вас. А от зараз, пане Кирило, чуєте? Майже не чую, ледве-ледве. Пане Кирило, я буду намагатися говорити гучніше. Скажіть, будь ласка, з чим ви пов'язуєте скасування безсмертного полку у більшості міст? Є така версія, що боялися, що учасники будуть приходити не лише з портретами своїх родичів, які загинули у Другу світову, а й будуть приносити портрети тих своїх там батьків, братів, які загинули в рядах окупаційних сил. Так буде видна справжня кількість загиблих. А як ви вважаєте, пане Кирило? Я цілком згоден. Я вважаю, що саме ця причина є головною. Вони боялися, що люди вийдуть з портретами тих, хто саме в Україні, і побачать хоч приблизно реальну кількість, реальні масштаби того, скільки вони людей тут залишили. І цей страх став головною причиною того, щоб це не проводити. Бо я вважаю, що їх в цю легенду «потерь нет» вже ніхто не вірить, але реальні масштаби, особливо по країнах Росії, ще мало хто знає, мало хто розуміє. Тобто, ну, про це ж не кажуть. Тому вони саме цьому і цю акцію відмінили. Угу. Пане Євгене, ви як думаєте, що так налякало організаторів, що вони вирішили скасовувати і не проводити ні парадів на 9 травня по регіонах, ні, зокрема, навіть ходи безсмертного полку, яка, здавалось би, ну, що там можна чекати? Ну, все просто на що треба звернути увагу, що не лише у прикордонних регіонах, тобто навіть... Насправді, да, не лише прикордонні, а навіть в центрі, всіляк там Псковська якась область, ще якісь так дальні області, вони поскасовували. Здавалось би, що прилетіти туди не може нічого, але проте це було зроблено. Це було зроблено дійсно для того, щоб скрити ті втрати, щоб люди не спілкувалися між собою з приводу. Тобто, коли починає, ну, будемо відверті, стадо зомбованих людей між собою спілкуватись, і коли вони розуміють та кількість людей, яка помирає на території України, вони почнуть задавати питання, а навіщо ми тоді там, кого ми звільняємо, навіщо ми воюємо? І почнуть, ну, мені здається, у них відбуватися якісь зміни парадігм, вони почнуть думати, почнуть бунтувати, можливо, на тих же самих шествіях безсмертного полку. Навіщо, давайте виходить, ми не хочемо воювати, ми не хочемо, щоб наші діти помирали і тому подібне. Так, дійсно, вони не хочуть показувати ту кількість військовослужбовців, зеків, незеків, які приходять до нас помирати в нашу землю. Вони просто лягають тут в землі, їх лягають сотнями, тисячами. Тобто та кількість, яка показується в штабі, вона не до кінця навіть зрозуміла, тому що є ще важко поранені, є ті, кого не вдається ідентифікувати. Тобто їде колона, ну ми плюс-мінус розуміємо, скільки в тій колоні, але їх там можуть бути і більше. Я думаю, колега це також підтвердить. Тобто ми не можемо 100% підтвердити, скільки їх померло, там 20 чи 30. Якщо беремо по мінімальному, тобто по кількості, ну, тих, кого ми хоча б бачимо. Тому я впевнений, що навіть ті цифри в генеральному штабі, які є, вони трошки вищі по втратам з сторони Російської Федерації. Словом, боялися, що безсмертний полк буде показаний як цілком смертний. Смертний. Да, і дуже великий. В Україні, до іншої теми, в Україні щороку 9 травня відзначатимуть День Європи спільно з державами Євросоюзу. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Він нагадав, багато років тому на нашому континенті була традиція святкувати цей день 9 травня для відзначення досягнутих миру та єдності. Сьогодні ця єдність наближає нас до відзначення першого дня миру. Давайте послухаємо. Щороку від завтра, 9 травня, ми будемо вшановувати
нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка підтримує українців всі 9 років агресії і вже 439 днів повномасштабного вторгнення. Це буде День Європи, яка допомагає нам боротись на всіх напрямках. Пане Кирило, як гадаєте, оця ініціатива, вона дозволить, ну давайте так скажемо, перепрошити 9 травня і взагалі видозмінити погляд на цей день? Як гадаєте? Безумовно, я згоден, тому що, ну, 2014 рік дещо поміняв в головах людей. 2022 широкомасштабний наступ Росії, вторгнення, всі військові злочини, які вони тут робили, це ще більш перепрошиває нас. Тому такі дрібниці, як назви вулиць, література, телебачення, соцмережі, мова спілкування і свята, це теж поступово перепрошиває людей, насамперед наше майбутнє, насамперед молодь, дітей. І це дуже правильно ми робимо. Ми ж бачите, як ворог працює з пропагандою. Наразі на окупованих територіях Донбасу вже пішли до школи минулого чи позаминулого року діти, які взагалі не жили при Україні. Їм прошивають мозги дуже сильно, і це для нас буде велика проблема після звільнення цих територій. Тому ми теж не повинні випускати цей важливий момент. Ну, нехай буде пропаганда, але держава і має свою пропаганду, це норм. Дякуємо, пане Кирило. На жаль, обмежені в часі. Долучайтеся наступного разу до нас. Будемо раді поспілкуватися довше. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» і політолог, долучався до нашої розмови. Дякуємо, пане Кирило. Пане Євгенію, давайте підсумовувати. Найголовніше, що, на вашу думку, показало або підтвердило це 9 травня, зокрема, в Російській Федерації. Тобто ми обговорили вже багато аспектів, утім, всі думали, яким воно буде, чи буде якась атака з боку там, якихось або добрих людей, або, не знаю, офіційно з території України, або будуть чи провокації якісь від ФСБ. Їх не відбулося. Утім, сам парад все одно чомусь не викликав взагалі радості, там, і якоїсь шани навіть всередині самої Росії. От найголовніше, що просто можемо підсумувати, що ми побачили? Росія в кавичках друга країна світу. Росії в кавичках потерь немає. Росія тут гробить своїх людей, всіх, які приходять до нас. Україна воює за свою незалежність. У Росії немає ніяких аналогів, немає і тому подібне. Це все просто єресь. Росія переможна, її можна перемогти, об'єднавшись, і треба об'єднуватись, треба допомагати військовим, треба допомагати один одному, треба тримати руку на пульсі, війна не закінчилась. Ми повинні розуміти, що українська мова – це код нації, і від кода нації залежить дуже-дуже багато чинників. І хто б що не казав, треба розвиватися і правильно робити не пропаганду, але об'єднуватись навкруги якихось цілей, планів і тому подібне. Тому нам єдине, що потрібно, це разом бити окупанта. Угу. Дякуємо, прекрасний фінал. Дякуємо, надзвичайно. Євген Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода», Нацгвардії 4-ї бригади оперативного призначення, був з нами в студії. Дякуємо, надзвичайно. Дякуємо, що долучалися, і принагідно дякуємо вам за вашу роботу. І вашим побратимам. Дякуємо. Так, давайте трошечки змінимо вектор розмови. Чоловікам, які голосно слухали російську музику і агресивно поводилися, видали повістки. Про це повідомили у патрульній поліції. Інцидент стався у Львові. Молодики у рейндж-ровері насолоджувалися піснею російського співака Григорія Лепса, який підтримує війну проти України. Їм зробив зауваження перехожий. У відповідь хлопці почали нападати на чоловіка. Він звернувся до правоохоронців, після чого порушників затримали. Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську. Ти можеш москальську музику? Я дуже вибачаю за свою поведінку. Вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження. Олена Вострова, політичний психолог, долучається до нашого ефіру. Вітаємо, пані Олено.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, от на вашу думку, ну це не вперше ситуація, про яку взагалі, яка отримує такий резонанс, постійно таку хамську поведінку ще пов'язують, там, от слухав російську музику і от так себе поводив. Але ж ми розуміємо, що тут скоріше це просто все в одному пов'язалося у цій самій ситуації. В нас вже є от у суспільства відторгнення. Тобто не просто якісь хлопці слухали гучну музику, потім ще напали на людину, а вони ще й російську музику слухали. І розуміємо, що через війну є от таке негативне ставлення, одразу це викликає агресію. Як ви вважаєте, чи зможемо, по-перше, що треба зрозуміти нашим глядачам? Поясніть, будь ласка, що це може, наприклад, гучне прослуховування ще й особливо російськомовної музики, може травмувати там тих, хто був на фронті, або хто має посттравматичний синдром через напад агресивної Російської Федерації. Давайте з цього почнемо, спробуємо лагідно пояснити нашим глядачам, чому це не варто робити, якщо ви з повагою ставитеся до оточуючих. Так, давайте дійсно розберемося взагалі в суті того, що відбулося. По-перше, треба розуміти, що війна йде не тільки за територію. Війна йде і за ідентичність. Тобто це війна Росії проти України є екзистенційною. І тут або вони, або ми. І важливо розуміти, що війна йде за те, хто буде жити на цій території далі. Тобто Путіна мета – загарбати цю територію, заселити її росіянами, лояльним до себе населенням. Наша мета – зберігти нашу територію, деокупувати її, і щоб тут жили українці. І щоб ця територія мала якраз населення українське. Тому для нас дуже важливо, і це дуже тригерить нас, оцю війну виграти. Виграти не тільки територію, а виграти ще й нашу ідентичність. Тобто вигнати ворога не тільки з нашої території, а ще й деокупувати наші мізки. І треба розуміти, що війна за ідентичність – це ну, найжорстокіша війна. Ви бачили, як ця молода людина зреагувала на зауваження. Тобто, коли їй сказали москальську музику, вона відразу почала агресивно реагувати. Це захист ідентичності. Ці люди слухали цю музику, тому що їхня ідентичність, російська насправді, вона резонує на цю пісню. Тобто, душа пайот, це моє. І тому захист свого отак і викликає агресивні реакції. Бо мова насправді, ну тому що ми ж розуміємо, що мова є ідентифікатором ідентичності. Якщо ми опиняємося в якомусь просторі, де є дуже багато людей, ми ідентифікуємо їх за їхню мову. Там ми чуємо німецьку, ага, там напевно німці. Там ми чуємо говорять французькою, значить там напевно французи. Там говорять російською, значить там росіяни. І от власне Гьоте коли сказав, що скільки разів ти, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина, це не метафора. Говориш російською, мислиш російською, бачиш сни російською, ти російська людина, у тебе російська ідентичність. І тут дуже важливо розуміти, росіяни використовують мову, власне, як і віру, як знаряддя вбивства і деформації української ідентичності. Тому у нас іде такий супротив. Тому що ми відвоюємо своє, ми боремося за Україну, ми боремося за Україну як державу, ми боремося за Україну як український народ, і ми боремося за нас з вами, за нашу з вами ідентичність. Тому для росіян російська мова – це спосіб окупації людських мізків. І вони робили дуже вже давно, вони це роблять насильно. Тобто ми можемо згадати історію. Емський указ, спрямований на витіснення української мови з культури. Сфери і багато чого іншого, і це відбувалося насильно. І зараз така радикалізація з нашого боку – це просто намагання захистити свої межі, намагання захистити свою ідентичність. Ну, давайте ще не забувати про те, напевно, що це не просто мовне питання, бо тут лунала не просто російська якась музика, бо чимало українських співаків зараз так само продовжують співати російською. Бодай для того, щоб донести свої думки і те, що відбувається насправді в Україні під час війни для ширшого загалу. Принаймні, вони так аргументують. Тут ще мова про те, що виконували, поставили ці молодики пісню саме Лепса, який мало того, що заборонений в Україні, верніш, він персона нон-грата, він йому заборонений приїзд, він ще й активно підтримує війну Росії проти України. Напевно, це теж стало тригером, а не лише російська. Ну так, звісно, звісно, це тригер. Крім того, що є люди, які дуже чутливі, саме стоять на захисті української ідентичності, вони чутливі до цих питань. Це люди, які з освітою, які розуміють, хто такі Лепс,
Я не знаю, чи знають ті молодики, які слухали Лепса, що він активно підтримує Україну. Припускаю, що вони не мають того рівня освіченості, щоб купатися в такій інформації. Росію, Росію маєте на увазі, так. Підтримує Росію. Так, вибачте, оговорка за Фройдом. Мені хочеться підтримувати тільки Україну. Розуміємо вас. Так, і вони просто могли не знати цього. І я думаю, що оцей випадок, він просто їм міг це показати. Але те, що він потім вибачався українською мовою, говорив про те, що так не гідно чинити. Тихові, а, до речі, про що ці вибачення говорять? Він, зрештою, один із цих хлопців, от ми його зараз бачимо, він таки вибачився, причому вибачався українською. Ну, власне, я припускаю, що це вибачення було на камеру, це вибачення було під примусом і, в принципі, мало що в ньому змінило. Я боюсь, що такі насильницькі способи, коли змушують вибачатися людей, це в певною мірою відкриває їм очі, але чи буде це мати ефект чи ні, це велике питання. Що тут, я ж кажу, тут іде мова про ідентичність, про те, що резонує людині, про те, що їй близько. І це процес, от, деокупація української ідентичності, от позбавлення цих деформацій, це дуже довгий процес. І це найтриваліша війна. Нам треба її виграти в будь-якому випадку. Нам треба проводити лагідну українізацію. Але оця радикалізація в плані українського мовного питання, це ще, таке хірургічне лікування Стокгольмського синдрому, коли жертва ідентифікує себе з агресором, ідентифікує себе з його мовою. І ми зараз відкидаємо все це. Тобто, коли ми так радикально звертаємося до цих людей і кажемо, ні, зачекай, це Лепс, це він підтримує агресора, це окупант, це москальська музика, це москальська мова. Тобто ми просто робимо таке відрізання нас, сепарацію від агресора. І це дуже важливий процес. Цьому чоловіку молодому просто показали, що зараз такий процес іде. Просто зверни на нього увагу. Пані Олена, ще один. Так, на ще один момент хотілося б звернути увагу щодо повістки до військкомату, про запрошення, яке отримав цей хлопець, якого ми бачили на відео. І це вже не перший випадок, коли після ось таких ситуацій, коли там похамськи себе ведуть або хуліганять якісь там певні хлопці, вони отримують після того, як покарання, або навіть сексом на пляжі займаються, от ми пам'ятаємо цю історію, коли теж за це... Було в Одесі чи де? Так, в Одесі, якщо не помиляюся, за це отримав чоловік повістку. Так, розкажіть, будь ласка, оце як взагалі, на вашу думку, зараз це сприймається в суспільстві? Бо от ми неодноразово чули думки, зокрема, військових, які кажуть, що повістка і служба у Збройних силах України – це честь. Це привілей, це привілей. Честь насправді, а не покарання. Да. Повістка не може бути покаранням. Так, і якщо формувати в суспільства думку, що повістку ти отримуєш за те, що ти слухав Лепса і, мовляв, раз ти так себе поводиш, то давай тоді їдь на фронт, то це нормально там, да? От як зараз це сприймається в суспільстві, як мають це доносити, от взагалі, чи має бути ця повістка покаранням, чи навпаки, от ми дослухаємося до військових і кажуть, що не треба формувати таку думку. Пані Олена. Ну, тут в суспільстві є дві такі думки. Перша – це, що так, якщо ти так себе нахабно поводиш, якщо у тебе стільки енергії, то давай її спрямовувати в конструктивне русло, ось тобі повістка і на фронт. Це окей. Це одна думка. Друга думка – це коли ми говоримо «ні». Збройні сили України – це наша честь і гідність, і такі негідники не мають там бути в лавах. Є такий стародинний, я б сказала, шлях – це сформувати якийсь спецвідділ, де цих людей будуть дійсно долучати до якоїсь корисної роботи на благо Збройних сил України, де плюс ще буде якась певна розмова про якийсь певний виховний процес, а не просто, що там тобі дадуть і йди воюй. Тут просто можна, довго думати, як це зробити, але я думаю, що краще, щоб це було щось супроводжувалося якимись ще поясненнями, якимись ще виховним процесом. Пані Олен, а хто, до речі, уточніть, будь ласка, хто найчастіше, який з суспільства говорить про те, що так, от таких от хлопців, от таких от молодиків треба карати повістками, йди, служи, заслужив. Хто ці люди? Хто так вважає? Напевно, не ті, хто якраз зараз перебуває в Збройних силах. Ну, звісно.
Я думаю, що це ті люди, які мають якусь внутрішню нереалізовану агресію, яку вони спрямовують не на ворога, а на своїх громадян. Ну, тобто це не конструктивне спрямування агресії, я вважаю. Хочеш робити, бери і роби сам. Іди і бери зброю до рук і ставай теж до лави. І потім говорити будеш про це. Добре, пані Олено, тоді наостанок ви дозволите, як нам в подібних конфліктних ситуаціях, от такі, як ми спостерігали у Львові, там, де переплилося одразу все, і мова, і заборонені виконавці, і повістки, як нам в таких ситуаціях суспільству і державі, взагалі всім-всім нам разом, як бути, знайти спільний знаменник, як себе поводити і водночас, аби ці конфлікти не роздирали суспільство ще більше? Чи є рецепти? Да, треба розуміти, що будь-який конфлікт – це не завжди роздирання суспільства, а це якраз пошук норми і спроба нормалізувати якусь ситуацію і вийти на якісь конструктивні рішення. В принципі, конфлікт дає цю можливість, от зіштовхнення різних думок і вийти на цей збалансований, знайти таке збалансоване рішення. І звісно, що тут треба розуміти, що українізація – це створення захисту для української ідентичності, що українізація і україноцентризм – це наша гарантія безпеки. Це той залізний купол, якщо хочете, який дозволить нам зберегти себе і вижити. Тому я за те, щоб була українізація дуже лагідною, але в той же час динамічною, поступовою і такою, знаєте, постійною, а не спорадичною. І там, ах, сьогодні придумали таке, зробили таке. Ні, це має бути спланований, поступовий і дуже виважений план. Дякуємо, дякуємо, пані Олено Вострова, політичний психолог. Дякую, що дали і свою оцінку, і свої рекомендації, бо це справді було важливо почути. Друзі, говорили в цій годині і про парад на 9 травня у Москві. Побачили, проаналізували і кількість техніки, і хто крокував Червоною площею. Хто сидів на трибунах поруч з Путіним. І мотиви тих, хто приїхав до Путіна. Насправді не все так весело, як це намагаються подати федеральні засоби масової інформації. Ну, а наостанок про те, як наше суспільство нині переживає період сепарації від російської культури. Наш ефір триває, не перемикайте, далі буде цікаво.